Тарас Батенко, народний депутат України, голова депутатської групи «За майбутнє» з Вашингтону у складі парламентської делегації. Пан Тарас там знаходиться. Пане Тарас, кажемо вам слава Україні. Героям слава. І хочеться дізнатися, як, власне, в Сполучених Штатах Америки реагують на цю ситуацію, яка складається в нашій державі на Харківщині, ось цей несподіваний наступ, про який попереджали, так, ну, скажімо так, м'яко спробую висловитися. З іншого боку, Збройні Сили показують свою міць, перегруповуються і дають гідну відсіч ворогу, що прогнозують. І, знову ж таки, Блінкен був у Києві, так? І крім того, що він там зіграв на гітарі в одному з київських пабів, він таку доволі важливу і непритаманно американцям, власне, фразу сказав про те, що Україна може вирішувати, як використовувати свою зброю. Адже раніше американці, на відміну від тих самих британців, постійно наголошували, що по території, ну, так званої канонічної Російської Федерації, на ті території, які вони окупували, американською зброєю стріляти не можна. Невже крига, як то кажуть, починає скресати? Добрий вечір, студія, колеги, друзі. Мені хочеться сказати наступне, що наша тимчасова спеціальна комісія за контролем за використанням зброї, яку надають союзники, працює у Вашингтоні вже близько тижня часу. Ми продовжуємо зустрічатися з достатньо багатьма ключовими політичними діячами Америки. Щойно буквально я вийшов з Капітолія зустрічі з лідером парламентської більшості в Палаті представників Стівеном Скалісом, республіканцем. І перед тим у нас була зустріч з Мічем Маконелом, це лідер республіканців у Сенаті, меншості республіканців у Сенаті. Ми розуміємо, що ми повинні дякувати за останнє сакраменту, який ми виконали близько місяця назад стосовно виділення 61 мільярда доларів військової і фінансової допомоги не тільки демократам, але не меншою мірою і республіканцям, які контролюють більшість у Палаті представників. Тому ці зустрічі були ключові. І те, що ви з чого почали, власне, стосовно ситуації на Харкові, це загострення і ця ситуація, яка зараз є в Харківському напрямку з боку нашого ворога, в центрі уваги всіх наших зустрічей із політичними діячами, громадськими діячами і представниками неурядових і урядових структур. І Стівену Скалісу, і Мічу Маконелу ми показали відео, яке з російський паблік транслювалося, як ви знаєте, кілька днів тому, коли російський град зупинився на автостраді поблизу Білгорода і шквалить по наших мирних місцях, мирних мешканців. Буквально, як ми знаємо, до Харкова від кордону 38 кілометрів по прямій, по автостраді це 40 кілометрів. А ми не можемо відповідною артилерією, маючи її американського виробництва, відповісти дати відповідь, тому що американська сторона не надала нам це згоду. Ми наводили приклади інших країн, скажімо, коли така згода є, зокрема Ізраїля. Ми наводимо приклад стосовно української ситуації, коли така згода є від наших французьких союзників, наших англійських союзників. І повірте мені, та реакція, яку ми побачили останні дні з приводу такої позиції американської сторони з боку лідерів республіканців, зокрема, я вже мовчу про демократію, безумовно. Я думаю, я схиляюся до думки, що найближчим часом, я не буду загадувати, я вірю в це, і що американська сторона, тобто Білий Дім, змінить свою позицію, і в тому числі за підсумками візиту в Київ державного секретаря Ентоні Блінкена, який на очі, кажуть, майже пересвідчився, наскільки загострена ситуація на фронті в Харківському напрямку, і якраз ця допомога військова, яка зараз отримається на фронт, вона отримається запізненням, вона може зупинити цей наступ, і якраз дозвіл американців давати постріли у відповідь саме по російській прикордонній території, я вважаю, що може зупинити цей наступ і вирівняти ситуацію на фронті в цілому. То ми можемо вже говорити про факт такий, що відбувся про цей дозвіл. Правильно я розумію? Ці слова Блінкена можуть бути чітко. Ні, колеги. Ми, Давид Арахамія, Олександра Устінова, Олександр Завітневич, лідери усіх парламентських фракцій і депутатських груп, які зараз ми зустрічаємося кожного дня. Ми докладаємо всіх зусиль, переконання кожного дня, десятки зустріч конгресменів, що вони, ну, скажімо так, в свій спосіб виходили зараз на Держдеп і переконували в тому, щоб зняти цю заборону.
Є вже певні фідбеки, я просто не хочу про них говорити, то давайте дочекаємося. Ну, будемо сподіватися, що справді українські Збройні Сили в першу чергу отримують усі можливості для ефективної оборони нашої держави, а вочевидь удари по тих місцях, звідки з так званої канонічної російської території відбуваються. Ну, власне, нейтралізація цих місць, звідки атаки йдуть, це також наша оборона. Тарас Батенко, дякуємо вам. Я хочу ще додати буквально кілька слів, користуючись нагодою, що серед тем, які ми піднімаємо, це питання тема НАТО, тому що невдовзі в липні, як ви знаєте, є черговий саміт НАТО. Ми, звичайно, працюємо над тим, щоб представники Сполучених Штатів і наших інших союзників змінили свою думку, і ми наблизилися до НАТО, принаймні, в якихось проміжних документах. Це дається дуже непросто, тому що передвиборча кампанія, яка зараз триває в Америці, вона, звичайно, гальмує цей процес, і є різні думки, абсолютно діаметральні з цього приводу, є як абсолютні прихильники пришвидшеного вступу НАТО, які такі, що вважають, що ми повинні забути про вступ НАТО, і Америка буде поводитися з нами як з великими союзниками, наприклад, Ізраїля, чи, наприклад, Південної Кореї і так далі. Але я би не хотів порівнювати зараз себе ні з Ізраїлем, ні Південною Кореєю, Україною, яка потерпає надзвичайно сильно від агресора, який набагато більш потужний. Безумовно, ми говоримо про F-16, про навчання наших пілотів пришвидшеним темпом і збільшеною кількістю, ніж це відбувається зараз на території Сполучених Штатів Америки. Ми говоримо про конфіскацію активів Російської Федерації, ми говоримо про резолюцію Конгресу Сполучених Штатів Америки, які все-таки визнали Росію спонсором тероризму. Тобто це, ну і зрештою, ми запевняємо американців, показуємо по фактах, що є парламентський контроль за використанням зброї, і тому були зустрічі і в Держдепі, і зустрічі в Білому домі, і зустрічі з багатьма іншими, в тому числі відставними військовими такого рівня, як генерал Кларк, який очолював об'єднаний штаб НАТО під час війни в Югославії в 90-х роках, і який буквально по полицях розписував нам можливості потенціалу України переламати хід історії, хід війни цієї. Я вважаю, що Україна має всі шанси зараз, отримавши достатню кількість зброї, очевидно, переламати хід ситуації на фронті.